Кількість охочих показати свої творчі здібності на конкурсі «Об'єднаймося ж, братимоє» зростає з року в рік. Цьогоріч в обласному етапі взяли участь понад 250 школярів. Роботи, які вони представили, виконані у найрізноманітніших техніках. Серед декоративно-прикладного мистецтва такі види, як вишивка, ветинанка, батік, декоративний розпис, також є і вироби керамічні, глина, художня обробка деревини, лозоплетення, бісероплетення. От такі види. А з образотворчого мистецтва це ми бачимо живопис, ну, різними фарбами, і акварельними, і гуаш, і масло, а також є графічні роботи. Створенню кожної роботи передувала ретельна підготовка. Кожен готує цей сюжет, так він думає над тематикою, читає певні твори, вникає в творчість Тараса Грабовича Шевченка. І це виховує трохи і так, і любов до всього українського, до рідної природи, яку Шевченко описував у своїх творах, до різних народних обрядів, а також і є стимулом для підвищення художньої майстерності, бо де тут виявляється художній хист в таких виставках. З кожним роком також зростає і рівень майстерності учасників. Члени журі зізнаються, що визначити найкращих серед понад 500 робіт досить важко. Утім, переможців таки визначили. Серед них чимало дітей, котрі вперше спробували свої сили у такому конкурсі. Чула дуже багато про цей конкурс, і мені багато про нього розповідали, і я вирішила спробувати себе у чомусь новому. Я вирішила намалювати про ярмарку, взагалі українську, тому що українська ярмарка дуже яскравий, як предмет для того, щоб навіть намалювати. Там багато дуже різних комічних ситуацій можна придумати. Це моя перша робота, і мені так пощастило виграти на цьому конкурсі. Вірш називається «І багато я її, і вродлива я». Розповідається про те, як вона хотіла, якби, кохати з своїм хлопцем, але батьки її не дозволяли. Роботи Тараса Григоровича Шевченка мене дуже надихали, його твори, і я вирішила створити цю картину. Моя робота називається «Пану, пташко моя». Про те, як хлопець чекає свою дівчину, вони закохані один в одного. Усього ж 10 переможців. Саме їхні роботи будуть представлені у Києві на заключному етапі конкурсу. Окрім того, ще 44 конкурсанти отримали грамоти.